Вітаю в ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про державний бюджет і Миколаївщину. Про те, які проекти, які сфери, які галузі потребують найбільшого фінансування, чи отримують вони його. Добра нагода поговорити саме про це, адже у нас в студії заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету Віктор Миколаївич Кривенко. Вітаю вас. Доброго дня вам і нашим глядачам. Дякую. Ми працюватимемо в ефірі вже майже 25 хвилин. Ну і перше логічне запитання. Чи були у вас ініціативи, пов'язані з фінансуванням безпосередньо якихось проєктів або галузей на Миколаївщині? Були. Наприклад, 300 мільйонів гривень за моїм наполяганням було виділено 2 роки тому для робіт по дорозі між Кривим Рогом і Миколаєвом. І місцеві чиновники роздробили це на купу дрібних тендерів, почали в своїх цих собачих боях з своїми кишеньковими компаніями це намагатися один у одного вихопити. Гроші не освоїли, гроші повернулися в бюджет. Друга ініціатива, яка... Ви можете назвати прізвища або компанії? Ні, я не займаюся. Тут більше вже мій колега Андрій Вадатурський цим питанням з ними воював. І у нас багато ініціатив по всій Україні. Я ж не є з Миколаївщини, я займаюся загалом цілою Україною. І це не лише питання бюджетні. Наприклад, за моєю заявою 2 місяці переховувався міський голова Одеси Труханов. Ви бачили там напад на голову нашої рухівської міської організації, коли вантажівка в легкову машину в'їхала. Угу. Це голови Народного руху України Михайла Козаканя. І там теж завод «Краян» купили за 3,5 мільйона в приватних власників приміщення, а продали бюджету за 187. 185. От, і це теж бюджет, який розкладається. І таких от випадків у нас сотні по всій країні. До вашого запитання, яке ще було по Миколаївщині ініціатива, з тих, що я зараз пам'ятаю, треба підіймати, точно були дрібні речі там, по школам. Ну, щось згадаємо, що в процесі. Так, по окремим сільським радам щось допомагали. Але ми допомагали, щоб туди спрямувалися гроші бюджетні. Це не з власної кишені. Мене дуже дратує, коли окремі депутати щось виб'ють з бюджету, а потім кажуть, це я зробив, це я дав. Це так не можна робити. Можна говорити, що це наші спільні гроші, і мені вдалося їх спрямувати сюди. Те, що от зараз до сих пір не вдається, і в цьому році подана ця поправка, це дно поглиблення Дніпра. Хоч прем'єр-міністр Гройсман нам обіцяє це 2 роки вже, нам треба 100 мільйонів гривень, щоб поглибити Дніпро, щоб забрати вантажі з доріг на річку. Так само треба ваш канал поглиблювати. І в цьому відношенні да, ми є вашими соратниками, лобістами в хорошому сенсі цього слова. Подивимося, чи вдасться в цьому бюджетному році. В всякому випадку, я точно не планую голосувати за бюджет, якщо не будуть враховані там принципові для нас позиції. В тому числі в них стоїть і питання до поглиблення Дніпра. Ви знаєте всі розрахунки. Я чув, що нещодавно у вас був міністр інфраструктури, є розрахунки Мінтрансу, що 1 мільйон тонн забраних з доріг – це фактично економія 790 мільйонів гривень, якщо я не помиляюсь. Там, на ремонт точно, цих самих доріг. На ремонт цих самих доріг. От, і якщо річка возила 60 і більше мільйонів тонн, от, ще 25 років тому, то зараз вона возить менше 5 мільйонів тонн. От абсолютно треба завантажувати. Для цього треба зробити днопоглиблення біля мого рідного Кам'янського, який раніше Дніпозажинським називався. Там є кряж. І ну, це нонсенс, що це не робиться. Це елементарно дрібні гроші, тим паче суперекономічно рентабельні. От і в цьому відношенні теж треба і херсонським, і миколаївським депутатам гуртуватися в одну команду і спільно це вибивати, тому що це величезний плюс для економічного розвитку регіону. Угу. Ви згадали про ініціативу дворічної давнини. Власно, майже 2 роки тому ви в тому числі взяли участь у засіданні, виїзному засіданні бюджетного комітету, яке відбулося в Миколаєві. Там було декілька рішень. Основне, мабуть, із них – це рішення про те, що Миколаївщина долучається до митного експерименту. Але, на жаль, так само, як у згаданому вами випадку, не склалося із цим митним експериментом, речей не так багато і не так вони ефективно використовуються.
Це загальноукраїнська практика, коли гроші виділяються на ті ж самі дороги і або не встигають, або так намагаються їх розподілити, що нічого не виходить. Ну, ви бачите, що насправді і Херсон, і Миколаїв, вони тут в гіршій конкурентній ситуації, ніж ті західні області. І той же Київ, де більше розмитнюється. Тут проблема, що фактично це прифронтові області. Саме цим і пояснюються незначні надходження. Це одна сторона питання. Друга сторона питання – це те, що в ручному режимі Кабінет міністрів піднімає індикативи. От, і він те перевиконання, яке мало б розділитися, що пішло на дороги, що в бюджет, от, вони його заменшують просто збільшенням планових показників. Все одно позитив загалом по Україні є від цього експерименту. Тобто голови місцевих обласних адміністрацій отримали реальний стимул не заплющувати очі на ті страшні речі, які відбуваються на митниці. Тому що раніше, ну, на що мені цей конфлікт? Я не втручаюся, там хтось щось приносить, якусь копійку там, чи щось таке. А тепер у нього є прямий вибір. В тій області на мільярд, як там на тій же Львівській, да, яка дуже серйозно зайнялася боротьбою з контрабандою, а в цій області на 10 мільйонів. От. І вони почали справді закручувати гайки, і ми бачимо такий, на макрорівні бачимо в цьому певну ефективність. Але те, що в Миколаєві не спрацювало, я це підтверджую. І в тому числі я взагалі вважаю, що цей експеримент, його треба завершувати, він завершується, створюється дорожній фонд, і через нього вже буде більш алгоритмізовано і більш чесно йти розподіл коштів. А ще трошки докладніше, все ж таки, ви кажете, він завершується його формування. Чому він буде більш ефективним, чи взагалі, завдяки чому він буде ефективно працювати? Ну, там вже буде певний цільовий характер. От. І що важливо, що, розумієте, Тут з одного боку і пощастило українцям, і не пощастило. От що зараз відбувається, як на місцевому, так і на центральному рівні? Ми збільшили місцеві бюджети. У 2014 році, в грудні місяці, проголосували фінансову децентралізацію, і особливо обласним центрам, тобто з районним рівнем гірша ситуація, обласним центрам, об'єднаним територіальним громадам, реально збільшення бюджету. В містах по 600, по 800, по мільярду гривень лежить на депозитах. І деякі мери комплексно займаються своїм містом, а деякі займаються тільки дорогами. Що мається на увазі комплексно? Треба міняти і каналізацію, і теплотраси, і доплачувати вчителям, доплачувати лікарям. Це абсолютно можливо, щоб вони не виїздили, щоб людям було комфортно жити, щоб було куди дитину здати в садочок, в школу, щоб було як полікуватися. А деякі роблять тільки дороги. Тому що співпало, знаєте, дві кривих. Одна крива – соціальна актуальність, справді дороги важливі. А друга крива – можливість і легкість вкрасти. Тому бруківки, дороги, от бачили неодноразово, як в асфальт в сніг кладуть. От, тому ситуація з дорогами, на мою думку, вона загалом покращується. От, але чим саме фонд допоможе? Тим, що фактично це вже будуть захищені цілеспрямовані кошти. А от формується він цільово з держбюджетом? В відповідності до закону. От, який, що я займаюся більше оборонно-промисловим комплексом, питаннями економічної політики. От, я, тим паче, я голова партії, я від доріг тримаюся якомога подалі. Я намагаюся там говорити, що треба з Дніпра на Київ. Та, от у нас немає дороги з Миколаєва, з Одеси на Дніпро. І треба країну зшивати дорогами. Завтра мені треба бути о 12:00 вже в Сумах. Зараз сніг пішов. Я розумію, що мені треба буде знову робити коло. Мені треба ще заїхати в Полтаву. Угу. Тобто дорогу Україну треба зшивати якісними дорогами. Тут неподалік траса Кишинів-Полтава, але проїхати не, я не знаю, чи реально зараз. Буде. Тут я не є популістом, щоб на цьому проходить топтатися. От, ситуація зрозуміла. Українці мають зрозуміти дуже чітко, що нічого нелогічного не буває. Я це говорю на кожній зустрічі, в кожному ефірі. Закон сіву та жатви. Причини та наслідку. Не обрали в 91-му році Чорновола. Незалежність обрали 92% 1 грудня. І обрали комуніста Кравчука президентом. В 92-му не дали розпустити парламент і залишили комуністичну більшість. І в 91-му, якби були Кравчук і Чорновіл, а так, не Чорновіл, і ще п'ятеро демократів. Дивіться, ще п'ятеро демократів набрали менше 2% всі разом.
пан Юхновський, який літав на літаку Южмаша, я сам працював на Южмаші. 5 гетьманів. Дивіться, сумарно вони набрали 26-27%. Тільки Чорновіл набрав 24%. От, тому цим є доля, правда, в тому, що ви говорите, але глобально... Вони не виглядали єдиним фронтом, вважаю. Але глобально українці обрали комуніста. Обрали було. А потім зберегли Верховну Раду, в якій була більшість комуністична. Які злякалися, переформувалися. А потім в 93-му році і дозволили ще й компартію. Ну, ви ж пам'ятаєте, що найкраще і найбільше було плакатів за незалежність. Десь вже восени 91-го саме які комуністи і самі друкували, вони самі цього... Дивіться, комуніст комуністу, як це каже, рознь, да? Друг, товариш і корм. От таке і тут у руху теж на установчому з'їзді з 1109 делегатів було 228 комуністів. Але це були поети, це були митці. Тоді така була система, що тоді було неможливо де частині людей просто вижити. Але в душі вони були абсолютно інші. І та система, вона вміла виховувати любов до батьківщини. І до 85-го року, поки була тотальна закрита інформація, поки не було плюралізму, от, гласності. Трошки відволіклися, вибачайте. Це важливі речі. Вони важливіші, повірте мені, що питання те, що люди не ходять голосувати, воно важливіше локального питання яма на дорозі. Тому що явка в Одесі була 29%. 71% громадян не дійшли до дільниці. Коли? На місцевих виборах, коли Труханова обирали, громадянина Росії з двома паспортами. От, і зараз людям треба дуже серйозно пояснити, що українці сотні років воюють за волю. Воля – це право обирати свою владу, а не мати окупаційний режим. Через Угорщини, там, Австро-Угорщини, Польщі, Росії, мати генерального брата. І ті, хто зараз не ходять голосувати, вони не мають права говорити, що вони люблять Україну, що вони поважають воїнів, які воюють на Сході, тому що вони воюють за волю, ті воїни, от, за те, щоб тут була можливість обрати. Проголосуйте проти всіх, зіпсуйте бюлетень, нема графи проти всіх, зіпсуйте бюлетень, подивіться, за кого проголосувати, але ходіть голосувати. Половина не ходить голосувати, половина з тих, що прийшли, голосують за гречку. І потім ті 25% людей, які проголосували згідно своїх переконань, я можу їх не розділяти, ті переконання, але я їх поважаю, бо у них є переконання. І вони зробили свій вибір, вони зробили свій борг, так само, як воїни на Сході. Ці люди в заручниках, у тих трьох четвертих, які не розуміють. Так само люди... Андрій, я мушу повертати вас до Миколаївщини. Ми на Миколаївщині зараз. Так, ви... на Миколаївщині, яка була явка? От у мене до вас запитання. Яка була явка на місцевих виборах? А я не пам'ятаю. А на президентських? Трошки більше половини, здається. А скільки дали за Кравчука голосів? А, в 91-му? Ні, я просто питаю, які пам'ятаєте? Я не місцевий. Щоб пам'ятати, як було тоді на Миколаївщині. Людям треба пояснити, що ситуація в місті, в районі, що вони... Пане Вікторе, ми це зробимо в іншій передачі. Добре, коли буде така тема. Я вас затягтиму командою. Ви згадали про те, що займаєтесь оборонно-промисловим комплексом. Найболючіше зараз запитання, що стосується оборони, ну, можливо, два найболючіших. Це заморожений проєкт будівництва корвету, який не фінансується вже 4 роки рівно. І відновлення роботи заводу, який зараз називається Миколаївський суднобудівний, донедавна імені ще 21-го комунара. Там дуже багато проблем, і борги, і зарплати, і відсутність державних замовлень, практична відсутність. З цього приводу. Ну, про корвет спочатку, якщо можете щось сказати. Я і по океану подавав і звернення і в прокуратуру, от по тій ситуації ганебній, що пан Новінський з цим заводом зробив, і куди воно все рухається. І подивіться, да, коли є господар, той же Нібулон, можуть вже будувати. Тому ситуація проста. Рада національної безпеки і оборони, от, її склад зрозумілий. Президент, прем'єр-міністр, ну, фактично, це все провладна більшість, яка сформована. Там голова Нацбанку, голова Служби безпеки України, генпрокурор. І вони розподіляють ті 5,3%, які виділені в цьому році на питання національної безпеки та оборони. На жаль, знову йде перекручування і змішують безпеку з обороною. На оборону треба давати не менше 3%. От в цих 5,3 на оборону дається менше 3%. На держоборонзамовлення дається ще менше. І його абсолютно недостатньо. Я колишній заступник гендиректора Південмашу. От, був радником директора
І потім я був заступником гендиректора Національного космічного агентства України. І я біль суднобудівників розумію, як ніхто, тому що я бачу, як знищується моя рідна галузь космічна. От коли перший раз за десятки років немає космічної програми. Тобто 11 місяців прожили, навіть законопроект не внесений. Тобто космічна країна, яка має такі технології, от і все просто знищується. І прем'єр-міністру на це, на жаль, абсолютно плювати. Йому це не цікаво. Я йому показував розрахунки, куди дівся мільярд доларів з нашого спільного проєкту «Циклон» з Бразилією. Що з супутником зв'язку? Нуль реакції, ніхто не відсторонений, жодних ініціатив. Я писав і в правоохоронні органи. Безумовно, державне оборонне замовлення – це ключ для розвитку, в тому числі економічного розвитку. У нас наші економічні пріоритети – фактично, це там, я зараз не хочу велику економічну дискусію, а з точки зору, в яких галузях ми хочемо створити робочі місця високододаною вартістю, серед них є і машинобудування. І суднобудування в тому числі. Машинобудування є 6 напрямків. ВПК, авіакосмос, енерго, судно, агро, автопром і компоненти. От 6 напрямків, от які, безумовно, нам треба максимально розвивати. І в цій частині нам треба відмовлятися від 100% форми державної власності. І це треба зробити ще давним-давно. І на моєму рідному Южмаші, і на Зарімаш-проект, і на Антонова. У нас 3,5 тисячі заповідників червоної корупції. Тому що ці червоні директори державні, із них, якщо відсоток, це я з авансом кажу, повірте мені, я знаю нормальних директорів держпідприємств, на жаль, їх дуже мало. КБ «Луч», який у нас виробляє комбати, корсари, стугни. Там хороший директор Коростельов, Олег, насправді фахівець, порядна людина. КБ «Арсенал», не завод «Арсенал», розікрадений в хлам, просто під ноль майже, який на метро «Арсенальний» в Києві. А от КБ «Арсенал», там Лихоліт Микола Іванович, порядна людина, яка створює комплекси сучасні. Але більшість з них – це справді грабіжники, які розкрадають ці підприємства. І в коаліційній угоді записаний пункт в 2014 році, я добу за нього бився, знищення організаційно-правової форми держпідприємства як класу. Або в казенні установи, підприємства, в бюджетні установи, або в акціонерне товариство. Для мене, якби 10% енергоатому володіла там, я не буду чесно називати компанії, тому що скажу, що я їх там лобіюю, провідні світові оператори в управлінні атомними станціями, нічого, і для вас, нічого поганого в цьому б не було. Тобто були б просто ефективніший менеджмент. Тому що той Джон казав би, моя твоя не понімати, де отчот, де тендер, от в залізницях. Якби ми пустили оператора державного, ну, там теж немає державних, той же Аеробус, там тільки держава володіє частинками компаній, так само і в залізницях, держава володіє частинками пакетів. Якби зайшов оператор німецької, французької залізниці, в Укрзалізницю, в Ізраїлі була викривлена фантастична корупція, яка там зараз процвітає. І при цьому робочі місця були б, податки були б. Був і були поляк, литовець у різних сферах. Результати є? Це різні речі. Тобто, одна річ міністр економіки. А, ми так, що в компанії якась... А я кажу, стратегії, щоб зайшли у власність. Угу. Не консультанти, які до нас приходили і кажуть, а ми ще вам порадимо. А щоб в Южмаш там, чи в Антонов зайшов Боїнг, Аеробус. Не консалтингова компанія якась. Не якийсь там мільярдер, портфельний інвестор, якого цікавить металобрухт чи земля в центрі міста. А щоб зайшов саме той гравець, і під наджорсткі інвестиційні зобов'язання, який рівень технологій передають, який обсяг реалізації гарантують, і який обсяг інвестицій вони сюди приведуть. І щоб це було в рамках міждержавних угод. Тобто, коли б у нас на Сході і в Криму було б мільярдів на 10 доларів власності американських компаній, європейських компаній. Якби ті ж самі вишки, от ті, що Бойко там вкрав 200 мільйонів, чи скільки там на вишках Бойко, які зараз Росія забрала. Якби половина з там Чорноморнафтогаза належало двом-трьом провідним американським компаніям, вірте мені, що вони і попереджували б навіть сам факт агресії.
тому що у них служба безпеки дивилися б за своєю власністю. І це теж елементи інтеграції. А грають на спогадах людей патріотичних, що ну ми ж колись літали в космос, це ж було все державне, та ну інша система була. А на цьому всьому гріються ці всі червоні директори. Ну, хай хтось зайде додому до цього директора, і хай він розкаже, що він там погано живе. Чи... Повертаємось знову до Миколаївщини. Ви можете, як заступник голови комітету, як просто народний депутат, прийняти від миколаївців прохання хоча б поцікавитись, що там із фінансуванням саме цих напрямків? Дивіться, останнього державного суднобудівного заводу, проєкту «Корвет». А піднімаю ці питання. Тобто, безумовно, зараз на рівні того ж РНБО точаться різні дискусії на рахунок сучасного конфлікту і що у нас первинне. Пріоритетність. Тобто, безумовно, у нас з небом... І що кажуть про флот? Чи потрібен він, чи ні? Флот потрібен. Те, що я ті дискусії, які я чую, але, безумовно, на першому пункті стоїть і не робиться. Це ж теж частина моїх претензій. Ракетні комплекси. От земля-земля. Високоточне ціле полягання. Захист неба. Тобто захист об'єктів критичної інфраструктури. Атомних блоків і наших аеродромів, ГТС і всіх цих елементів. То зараз треба берег укріплювати. Тобто, чому я підтримую проєкт «Корвет»? Тому що це і експортна продукція. Без того, щоб держава купила хоча б одну, дві, три машини, їх ніхто не купить в світі, на ринку. І нам важливо продумати і прорахувати, і це питання вже місцевої влади, і місцевого менеджменту, комплексний ефект. Що дивіться, оскільки то людей починає працювати, сплачують податки на зарплати, підприємства. Якщо не працюють, то ці люди стоять, беруть з держави по безробіттю. От. Якщо вони заробляють гроші, то вони купляють харчі. І в усьому світі комплексно рахується цей вплив. І тоді говориться, що дивіться, питання, ми не все вішаємо, ці видатки на нацбезпеку і оборону, а з них 70% повертається. Це економічно рентабельно, економічно вигідно. А як у нас відбувається у всіх оборонщиків? Приходять, кажуть, ну, прем'єр-міністру там новому, дай мільярд. Каже, мільярду нема. А скільки треба? Ну, 500. Нема 500. А скільки є? Є 50. Ну, давай 50. Оборонщик взяв 50, і прем'єр-міністр щасливий, що не при ньому померло це підприємство, а цей щасливий, що ще одного прем'єр-міністра надурив. От я ж зараз не кажу конкретно про це підприємство, я говорю про сам принцип. От нам треба розкривати оборонно-промисловий комплекс. Коли в 2009 році заступник космічного агентства я говорив, що треба віддати підприємства з сфери управління, що нам треба формувати політику, а не керувати підприємствами. От, бо на той момент тільки Індія і Росія залишалися країнами, які ще керують підприємствами. Тобто вони створювали політику для підприємств, які у них в управлінні. На мене дивилися, каже, ти що? А чого ти тоді прийшов сюди за міністра ставати? Тобі ж треба підприємствами руліть. У нас залишається 2 хвилини. Ще одне важливе питання. Питання, яке турбує наш колектив і всіх працівників Суспільного по всій Україні, це недофінансування нашої структури. За законом, ну, недофінансування, власне, протирічить закону про суспільне мовлення, за яким конкретний відсоток від державного бюджету всіх витрат має йти на структури Суспільного. У нас, на жаль, це багаторічна практика, коли закон про державний бюджет на наступний рік відміняє будь-які закони. Багато таких випадків були, ще починаючи з 2005 року, тоді взагалі після першого кварталу відмінили багато законів. І ось в проєкті бюджету на наступний рік знов недофінансування нашої структури. Наскільки це, на вашу думку, нормальна практика, коли щось більш пріоритетне, щось менше, незалежно від того, закон, не закон? У нас прийнято законів десь на 3,5-4 бюджети. Тобто, якщо виконати все те, що пообіцяно, і коли 15-му році... їх приймати в такій кількості? Ви праві. Друге, в 15-му році, коли вже замахнулися на святе, тобто, коли забирали 15% від пенсії, то держава може щось з цього моменту відміняти, але вона не може ревізувати попередні обіцянки. Я тоді не голосував за зміни до бюджету. І ми підтримували питання і по Суспільному, і навіть воно у нас є в наших виступах, поправках. Подивимось, що уряд ухвалив в середу на засіданні. Вони ще допрацьовують. У нас ще немає в бюджетному комітеті проєкту бюджету на друге читання. З іншого боку, треба дивитися
загалом над ефективністю суспільного. Ви знаєте, що первинне курка чи яйце, ви нам дайте фінансування, і тоді ми не будемо на останньому місці в рейтингах, а піднімемося по якості робіт, і це буде об'єктивно. От я від багатьох своїх колег чую, а чому відмінили, коли депутати їздили по регіонах, у них було законом передбачено по 20 хвилин для донесення своєї. Це велику агресію викликало у частини. В законі, за який голосувала Верховна Рада, цієї вже це немає. Немає. Я ж кажу, я в цьому відношенні спокійний, і нам треба знаходити, як виконувати ті закони, які приймаються. По суспільному, наприклад, те, що мене зачіпає, це знищення дротового радіо. З одного боку, кажуть, так не перспективно, а з іншого боку, багато літніх людей, які справді, яких це майже не єдине джерело інформації. У них немає купити цей тюнер при приході на цифру. Дякую за цю бесіду, дякую всім, хто був з нами. Побачимось.